Першими свідками пожежі стали жителі мікрорайону Ракове. Друга половина дня я подивився з балкона, думав, що це горить пшениця. Дуже так боляче стало на душі, думаю, невже це хліб горить. Я потім сів на велосипед, дивлюся, комбайни тут косять, а там горить. Думаю, що ж таке? Підходжу до хлопців, кажу, вони кажуть, ну воно горить, каже, там вже нема хліба. Ми вже зібрали зерно. Пожежа розпочалася незадовго після збору пшениці комбайном. Горіла стерня та солома, що залишилася на десятках гектарів площі. Висока температура та сильний вітер сприяли швидкому поширенню полум'я. До гасіння пожежі були залучені 4 відділення оперативно-рятувальної служби та 3 автомобіля допоміжних, які здійснювали підвоз води. Гасіння проводилось в зв'язку з тим, що вітряна погода, що пожежа набула, було в пізній виклик, пожежа набула значних розмірів. Гасіння проводилось біля 1,5 години. Наразі проводиться слідство щодо встановлення винуватців, виникнення пожежі та завданих збитків. Мешканці мікрорайону Книжківці переконані, що причиною пожежі на полі став умисний підпал. Я розумію, що це спеціальний підпал, що це такий недобрий поступок людей, звичайно, і людина не думала, коли вчиняла даний підпал, тому що і прилеглі території кладовища, і дачні масиви, і мікрорайон – це взагалі така небезпека серйозна. Працівники Державної екологічної інспекції, котрі теж прибули на місце події, наголошують, що за умисне випалювання сільськогосподарських площ керівники агропідприємств можуть бути притягнуті до адміністративної та кримінальної відповідальності. Вказане порушення з точки зору охорони екологічного природного середовища кваліфікується за статтею 77.1 випалювання сухої рослинності, стерні або її залишки на лукопасовищах, полях і так далі. Дана стаття передбачає стягнення на посадових осіб до 1700 гривень. Може наступити, якщо буде доведено кримінальну відповідальність за випалювання значних площ. Є відповідна стаття у Кримінальному кодексі. Назвати господарями людей, котрі зумисно підпалюють стерню, важко, кажуть екологи, бо висока температура знищує родючий шар ґрунту, а це в рази знижує урожайність на кілька років. Хто конкретно підпалив це поле, довести важко, бо очевидців немає. Та коли зловлять за руку, то за такі діяння загрожує штраф і навіть кримінальна відповідальність.